охорона здоров'я, освіта та інші проблемні питання області. Сьогодні про це говоримо з першим заступником голови Рівненської ОДА Сергієм Подоліним. Вітаю вас, пане Сергію. Вітаю. Передусім хочу запитати, на нещодавній сесії обласної ради розглядалось питання про передачу Клевенської лікарні в комунальну власність області. Скажіть, будь ласка, чи адміністрація була поінформована про ці наміри? І що далі буде з цією лікарнею? Адже Клевень не може залишитись без медицини. Хочу спочатку з того, що без рішення і погодження адміністрації, мабуть, це питання б і вносилось на сесії. Тому що сьогодні розпорядником бюджету військова адміністрація під час військового стану, а заклад є як комплекс, він має багато приміщень, має велику територію. В першу чергу там багато працівників, це лікарі, медперсонал, технічники, працівники, які потребують як фінансування, так і керівництва. Історично центральна районна лікарня, вона була в Рівненському районі і фінансувалась з бюджету районного, і відповідно була певна кількість коштів, яка вистачала. Після реформи об'єкт повністю передався на баланс тергромади Клевенської. І є ще у нас декілька тергромад, це які проживають поруч, це Городок, Заря, Шпанів, які долучались до співфінансування. Звичайно, основне фінансування – це НСЗУ, але утримання, розвиток лікарні – це теж кошти місцевих бюджетів. І іноді нам приходилось в ручному режимі регулювати можливість отримання додаткових фінансів з тергромад для Клевенської лікарні. Тому стало питання про передачу цілісного майнового комплексу на баланс обласний з збереженням профілю лікарні, але з можливості потенційно розвивати її. Тому що вона знаходиться в Клевені, історично люди там лікуються, там є поліклінічне відділення, є терапія, є хірургія, є кардіологія, неврологія, тобто ті відділення, які потрібні і які надають послуги нашому населенню на вторинному ринку. Відповідно, це буде збережено. Для людей, по-простому прокоментую, зміниться юридичний власник. І обласний бюджет, маючи більший фінансовий ресурс, буде утримувати цей заклад. Да, в нас є перспективи. Ми маємо там велике інфекційне відділення, плануємо його далі утримувати. Аналогічно ми можемо туди і думаємо додати частину до комунального закладу психіатрії обласної і так далі. Є перспективи розвитку. Я просто пам'ятаю історію там років 5 тому, коли ще був Рівненський район в межах до об'єднання з Костопільським і Березнівським, а один був великий, невеличкий, скажімо так, порівняно зараз. То тоді йшла мова про те, щоб на базі районної лікарні, та що в Клевені, створити інфекційну лікарню. Тоді така ініціатива була. Чи розглядаються зараз якісь такі перспективи зміни повністю профілю цієї лікарні? Ініціатива тоді була, і в принципі район тоді виконав ті речі, які потрібно були, і там поремонтували і побудували. Майже побудували, тому що це нові були стіни, нове відділення інфекційне. Воно, до речі, дуже велику користь дало під час ковіду. Якісні бокси, ізоляція людей і так далі. Сьогодні це відділення працює не на таку потужність, як було при ковіді, і воно має повністю площі для того, щоб забезпечувати там утримання хворих. І ті речі там будуть збережені. Що стосується решта, там набагато більше площів, які ми можемо ефективно використати. Тому перспективою передачі лікарні в обласну комунальну власність – це є далі використання в умовах сьогоднішнього військового стану, тому що ми повинні реабілітацію додати, ми повинні і психологічну підтримку людей додати, а це відповідна специфіка певних відділень. У нас сьогодні законтрактовані реабілітаційні по НСЗУ пакети, там теж повинен бути далі бути і посилюватися. Тобто є речі, які там будуть далі позитивно нарощуватися. Рахували, скільки це, яке це додаткове навантаження на обласний бюджет? Є якісь цифри, чи ви ще поки що не готові? Скажу так, комунальні платежі – це до десятка мільйонів гривень.
Зарплата забезпечується за рахунок фінансування НСЗУ. Ми контролюємо. До речі, у нас сьогодні в галузі медицини почався новий рік. І, мабуть, один із кращих регіонів – це Рівненщина, де немає проблем по фінансуванню, виплаті заробітної плати медицині, в тому числі і Клевенська лікарня. Тому основне навантаження, яке перейде з фінансування тергромад – це утримання комуналки. І, відповідно, обласний бюджет може додаткові ресурси виділяти на покращення умов перебування. Це там поточні ремонти, оснащення, ну, відповідно, да, якісь відповідно ті речі, які потрібні для того, щоб краще людям було комфортно працювати. Буквально перед нашим інтерв'ю ви розповідали, що приїхали з доволі цікавого заходу, що пов'язаний з швидкими допомогами. Розкажіть більше, що це було. Тобто ви це якісь там навчання, наскільки я зрозумів, наші лікарі швидкої допомоги пройшли. У нас є обласний комунальний заклад, відомий всім рівнянам, екстрена медична допомога. Ми за 4 роки багато що зробили там, і спільно з Офісом Президента, безпосередньо Володимир Зеленський, його участь в забезпеченні швидких автомобілів. Ми за 3 роки змінили повністю 100% автопарк машин. Ми змінили комплектування. Відповідно, люди сьогодні теж утримують зарплату, хоча у нас є теж питання, шукаємо можливості підняти цю зарплату. Але у нас в системі швидкої допомоги працює десь більше 400 водіїв. А водій екстренки – це людина, яка не тільки за рулем машини, а під час обслуговування клієнта чи виклика він і допомагає, і зустрічає, і бере носилки в руки, і в екстрених моментах підносить ліки і так далі. Тому сьогодні перше ми надали сертифікати 30 водіям екстренки обласної, які проводили навчання за допомогою Чернівецького коледжу медичного, тому що у нас 3 установи в Україні, які мають ліцензії на такий вид діяльності. І прибули представники, був керівник коледжа, були керівники, які приймали іспити сьогодні, і ми спільно з головою обласної ради, з керівником департаменту і керівником екстренки вручали ці сертифікати. Це дасть можливість, перше, збільшити заробітну плату і бажання водії далі отримати кваліфікацію технік-водій, це вже пов'язано із медичною допомогою, що можливість збільшення, наголошу, заробітної плати. Сьогодні вже перший етап відбувся. Далі будемо працювати. Супер. Повернемося до не таких позитивних новин. Я хотів би з вами поговорити про психлікарню в Орлівці. Я не знаю, чи чомусь на сесії не розглядалося це питання, хоча воно планувалося, було в попередньому порядку денному. Там хочуть психлікарню зачинити і передати її для Інституту судової психіатрії. Місцеві, наші журналісти їздили туди, робили сюжет, спілкувалися з людьми, тому що місцеві проти цього, адже вони вважають, що це буде умовно в кращих традиціях Радянського Союзу примусова психлікарня, куди будуть за рішенням суду примусово лікуватися. Проясніть більше. Ми не хочемо тут, щоб була тюрма. Вже тут хватає інтерната, всі хворі ходять по всій Орловці. Ми не хочемо. А школа рядом? А зупинка? А все? В школу їду. Вони сітки привезли, обгородить. А що та сітка зробить? Це ж зеки. Пом'яка сітка та? Да. Він що задумав, він те ще зробить. Почну з того, що ми живемо в цивілізованій країні, яка має європейські цінності, декларує європейські цінності. Тому питання психіатричної лікарні, так як думають люди, бачачи десь минулі приклади, такого не буде. Тому що права людини – це головне. У нас дійсно є така ситуація, до нас звернувся Інститут судової психіатрії Міністерства охорони здоров'я. І була розмова з міністром, що у випадку, коли обласна рада прийме рішення про передачу цього об'єкта з обласної комунальної власності в державну, ми отримаємо фінансування з державного бюджету і ці профілі будуть посилені. Це потрібно як для регіону, так потрібно для держави. При тому ми дискусували і розуміли, що там є трудовий колектив, там є пацієнти, які проживають на Рівненщині, повинні там лікуватись. Ці питання теж у нас будуть збережені. Ми звільняємо навантаження обласного бюджету, при тому
заклад далі існує, змінюється тільки власник, власник буде держава, а спільне завдання як і обласної влади, так і Міністерства охорони здоров'я, щоб там люди були збережені, щоб умови існування пацієнтів там були нормальними, щоб не було порушення прав людини, тому що в таких лікарнях іноді бувають такі випадки. І я думаю, це позитивно, це додаткові кошти з державного бюджету, і головне, що люди не звільняються. Це треба поясняти. Ну, багато просто говорили якраз про звільнення людей і тому подібне. Не закриваємо Орловку, заклад далі буде працювати. Принагідно, ви вже говорили про міністра охорони здоров'я. Я знаю, що десь близько місяця тому міністр був у нас на Рівненщині, і тоді він анонсував, ну, за моїми даними, ви зараз мене поправите, але 800 мільйонів гривень з державного бюджету для наших рівненських лікарень. Поясніть, чи дійсно він пообіцяв такі гроші, і якщо так, то на що вони будуть витрачені? Нам сьогодні, на мою думку, а я безпосередньо кожен день розумію, що це таке галузь медицини в області, повезло з міністром. І він наш земляк, і він є професіоналом. Це людина, яка не в кабінеті, вона постійно відвідує заклади на всій території України. Там, де бойові дії, в тилу і скрізь. І, відповідно, неодноразово він прибуває на Рівненщину і знайомиться і інспектує роботу кожного нашого закладу. Тому у нас є ряд проєктів. Це проєкт в Острогіз лікарні, це проєкт, пов'язаний з госпіталем, це проєкти в інших лікарнях, які сьогодні мають бачення, мають ефективний менеджмент і розуміють, як розвиватись. Для цього треба ресурс. Ресурс є НСЗУ, він фінансує заробітну плату, фінансує медикаменти, там основне забезпечення. Є ресурс обласного бюджету, який теж сприяє там забезпеченню певним обладнанням для того, щоб збільшити фінансування по НСЗУ для певних пакетів. А є державний бюджет, який теж за допомогою і донорів сьогодні Міністерства охорони здоров'я, і інших ресурсів дає можливість розвивати і створити нову матеріальну базу. Тому у нас є такі проекти. Для того, щоб конкретизувати, ми сьогодні маємо певні інформації від міністерства, да? Міністр це підтвердив. Тобто є ресурс, який вже частково був в минулому році, починав направлятися на капітальне будівництво. Що стосується додатково, у нас за 23-й рік ми отримали 3 модулі великого обладнання медичного, дороговартісного, і більше 100 одиниць обладнання для медзакладів теж через Міністерство охорони здоров'я. Це теж той ресурс, про який говорить наш міністр. А, тобто це не якісь там живі гроші, які прийшли, це обладнання? Це і живі гроші, і обладнання. В принципі, сьогодні є певні бюджетні запити, і запити на галузь охорони здоров'я Рівненщини. І в нас думка і військової адміністрації, і міністерства в цьому плані співпадає. Це посилення якості обслуговування медичного нашого населення. Не можу не торкнутися, користуючись тим, що спілкуюся з першим заступником голови ОДА, такого питання, як реабілітація ветеранів. Не секрет, що багато з них через війну повертаються, ну, десь інвалідами, десь втратою там кінцівок чи ще чогось. Яка ситуація тут? Тому що я знаю, що буквально там місяця 2 чи 3 тому піднімали питання про те, що в Україні не виробляється достатня кількість протезів для ветеранів. Сьогодні дійсно Рівненщина приймає потяги з пораненими. Їх сьогодні майже 500 чоловік знаходиться в наших лікувальних закладах. Крім того, це ветерани, які по пораненню демобілізовані. У нас основний заклад по реабілітації – це військовий госпіталь, але ми сьогодні говоримо про реабілітацію як фізичну, так і психологічну. Тому що і тема ментального здоров'я проєкту Олени Зеленської теж з цими питаннями дуже спільно працює. І сьогодні реабілітація потрібна як ветеранам, так і членам сім'ї. В тому числі, я наголошую, фізична реабілітація. Тому ці напрямки, вони стосуються всіх структур управління влади в області. Це не тільки медицина, це соціальний захист, це освіта.
це актуально сьогодні працевлаштування, тому що людина, яка повертається, ветеран, він повинен, крім того, що пройти реабілітацію, він повинен майбутнє мати і бачити. І для багатьох майбутнє – це повноцінне життя і це робота. Ці питання теж актуальні, і ми цим займаємося. Крім того, є фізична реабілітація, спортсмени, спортзали нам дають можливість це робити. Це наша спільна ініціатива з бізнесом, який надає такі послуги. А що стосується протезування, дійсно, неодноразово буваючи в госпіталі, бачимо наших героїв, які втратили кінцівки і потребують реабілітації, і потребують безпосередньо протезування. Сьогодні процес протезування в державі відповідно нормально працює, тому що кожний ветеран особисто може обрати структуру, яка виготовить йому протез. Укладається трьохстороння угода. Ветеран, хто постачає, і від управління соціальної служби, люди обстежують, замовляють, надають, привозять, і держава ці речі оплачує. Тому з протезуванням у нас дійсно є проблеми. Чому? Тому що, на жаль, таких героїв достатньо, і кожен день з'являються нові випадки таких важких поранень. Але при тому всьому ми теж сьогодні скануємо ситуацію, спілкуємося з людьми, які потребують цієї послуги. Ми не бачимо скарг на ті речі, які сьогодні в державі, як проєкт, відбуваються по забезпеченню протезами. Є певні рекомендації, ми постійно покращуємо, десь теж інформуємо органи центральної влади, для того, щоб реабілітація наших бійців була ще більш якісною. Чи правильно я розумію, дивіться, є різниця, наприклад, умовно ветеран, зрозуміло, що я зараз, я не фахівець, тому я, можливо, і помиляюся, то ви мене поправите, але зрозуміло, що є різниця між китайським там дешевим протезом і якимсь американським там продвинутим сучасним протезом. Скажіть, якщо ветеран приходить і каже, я цього не хочу протеза, а я хочу цього протеза, він вільний в виборі і хто буде постачати? Ветеран вільний в виборі. Ветеран вільний в виборі тої організації, яким здійснюється. Крім того, у ветеранів є своє внутрішнє радіо. Один одному рекомендують, один одного чують, тому що це ветеранське товариство, воно повинно разом триматися. Це їхня така ветеранська дружба і доволі такі часто випадки, коли один колега рекомендує іншому. Тобто немає такого, що за рахунок дешевого китайського ми це забезпечимо. Є можливість сьогодні державі фінансувати все, що вибирає ветеран. Хотів би ще поговорити, нещодавно прочитав таку інформацію, от вона десь вже з медицини переходимо на ще один ваш напрямок, це освіту, про те, що виявляється в РДГУ є борги, і це борги порядка 30 мільйонів гривень. Читав, що ви проводили нараду з цього питання, тобто з вирішення цієї проблеми. Розкажіть, будь ласка, більше, звідки, що це за борги, звідки вони взялися, це зарплати працівників чи... Що це? Рівненський педінститут, як знають, це так бувалі рівненчани, багато хто отримав цю спеціальність. Навіть в мене колеги, які працюють зі мною, дехто закінчував цей вуз. Історично, хто пам'ятає, це був один із найбільших закладів на Рівненщині. Там в свій час було до 12-13 тисяч студентів, жив повноцінним життям. Але якось так відбулося, що під час історії новітньої України заклад знизив свою ефективність, впав менеджмент. На жаль, був там мудрий ректор Пустоловський, на жаль, помер, і він 5 років хворів, але при тому пробував управляти цими процесами, хоча був важкий хворий, ми з повагою до цього відносились. І менеджмент, який був поряд, він не робив ту роботу, яку потрібно робити. Ректор по стану здоров'я не міг, а менеджмент не робив. І ми зрозуміли, що там є системні проблеми менеджменту, фінансування, взагалі організації якісного учбового процесу. Відповідно, буквально в недавній період був призначений новий виконуючий обов'язки ректора, це Роман Повелків. Людина із тої команди, яка була там, на нашу думку, та, яка може сьогодні вирівняти ситуацію. Ми провели цей аналіз, провели, побачили заборгованість. Дійсно, там є велика заборгованість. Там проблема з комунальними платежами, там проблема із нарахованими зарплатами, які не підтверджені бюджетними запитами і не можуть бути проплачені. І менеджмент
недостатні. Я просто назву декілька порівняння цифр. Візьму, до прикладу, наш один приватний вуз, все-таки Демінчука. Ви знаєте, це вуз закінчували, так? Мабуть? Ні, я якраз РДГУ закінчував. Так, ваші колеги закінчували. Так. От сьогодні в нашому університеті педагогічному 4,5 тисячі плюс-мінус студентів навчається. І в РГІ навчається десь 4,5 тисячі студентів. Сьогодні в педагогічному інституті працює майже 900 чоловік, із них половина викладацького складу, половина техперсоналу. А в аналогічному вузі, там, де така кількість студентів, ну, беремо якийсь мінус на те, що менше приміщень, працює 250 чоловік, де половина викладачів. Тільки взяти питання по фонду заробітної плати. Де може бути розвиток і де ефективність? При тому ми розуміємо, що неправильні були рішення прийняття на роботу, не було слідкування. Рахую, потрібно вирощувати було молодь, тому що я з повагою до старших людей відношусь, але молодь повинна давати дорогу. На сьогоднішній день треба вирощувати молодь в пединституті, треба шукати нові кадри. І таких ряд проблем. Тому ми приїхали на вчену раду. Я дійсно зініціював з головою військової адміністрації. Питання про проведення, про участь педагогічної раді. Зі мною був Киржевський Петро. Ми донесли колективу, дали можливість почути нас, пояснили, що сьогодні є призначений виконуючий обов'язки ректора, і він має об'єднати біля себе колектив. Об'єднати, наголошую. Тому у нас є ряд ще бачень, як у випадку, коли колектив не справиться, як далі діють. Сьогодні дали установу, дали можливості це зробити колективу. Але ми будемо це контролювати. Тому що такий заклад історичний, який виховує вчителів, а вчителі – це ті речі, які створюють державу, то, що якісний професійний вчитель, він вчить нашу молодь. Тому це питання буде обов'язково на увазі військової адміністрації. Чи правда, що планують в рамках цього умовно оновлення менеджменту РДГУ закриття педколеджу в Сарнах? Ні, таке не планується, тому що той законопроект, який знаходиться в Верховній Раді, він має певні рекомендації і рішення по зміні управління, тому що є вищий заклад, так називаємо університети, є там коледжі біля них, і іноді не завжди ефективна система управління. В Сарненському закладі більше 450 слухачів знаходиться, там працюють люди, і сьогодні немає в державі думки про скорочення. Ми сьогодні займаємося реформою школи. У нас є ряд змін, і до цих змін буде залучено ряд і таких коледжів, і таких людей. У них також є ж бази і проживання, гуртожитки. Це теж по реформі потрібно, тому що перебування учнів там до 15 кілометрів від місця проживання повинно забезпечитися житлом. Тобто не буде нічого закрито. Не йдемо по питанню скорочення, люди повинні мати роботу, і по питанню тільки розвитку і забезпечення, в тому числі регіона і України, тими кадрами, які сьогодні потрібні державі. Для того, щоб вже закрити нашу частину освітню, не можу не запитати. Місяця два тому говорили про те, що чимало шкіл, особливо в північних районах, потребують оновлення харчоблоків, тому що обладнання застаріле, реформа харчування шкільного потребує змін цього обладнання. Скажіть, будь ласка, чи є якісь бачення, чи є розуміння в обласної адміністрації, як це зробити, чи буде цього літа, умовно, скористаємося ми тим, що пора дозволяє зробити ремонти в школах? Дитяче харчування, в тому числі в закладах освіти, де діти перебувають, і половину молодого, юного життя свого, воно повинно бути правильним, тому що харчування – це здоров'я. І з 20-го року ініціатива Олени Зеленської по здоровому харчуванню в наших навчальних закладах, як дошкільної освіти, так і загальної освіти, це є речі, які потрібні для здоров'я нації. Останній форум, де була перша леді, відбувався 19-й, підсумковий за перший період, і там був блок питань по Рівненщині, яку, думаю, цікавить наше населення. Сьогодні у нас по реформі і по баченню потрібно працювати, тому що 90% наших харчоблоків, які є в наших закладах освіти в області, потребують
додаткового оснащення, ремонту, покращення обладнання і всього, що потрібно для якісного харчування. Тому є державна програма в цьому році. На державну програму виділено майже 1 мільярд гривень. Звичайно, що пріоритет коштів буде на ті території, які ближче знаходяться до військового, до лінії сьогодні зіткнення з ворогом нашим. Але при тому всьому у нас планується до 30 проєктів по нашим закладам. Заклади готуються, тобто готують документацію, і отримавши фінансування, ми будемо поширювати заклади і безпосередньо харчоблоки. І головне, щоб розуміли наші люди, і це звертаюся до батьків, що здорове харчування повинно йти і від сім'ї. Якщо дитина в сім'ї харчується неправильно, а навіть ми сьогодні будемо ті позитивні речі робити в школі, воно буде не зовсім ефективно. Тому ці речі спільно. Школа, педагоги, сім'я, влада. Поправте мене, можливо, я зараз буду говорити якусь цинічну річ і запитувати, але в чому логіка давати перевагу або пріоритет прифронтовим або школам при лінії зіткнення, якщо умовно, ну, кажу ще раз, я перепрошую, можливо, це дуже цинічно звучить, якщо умовно, не дай Боже, але цю школу можуть в будь-який момент обстріляти, зірвати. Чи не логічніше було б дати якраз для тилових областей? Пан Сергій, ви так закцентували, просто сьогодні якби пріоритет, де деокуповані території. Ми не говоримо, безпосередньо зона там 100 кілометрів від лінії зіткнення. Це стосується і сховищ. Це, якщо є сховище, є діти там, там повинно бути і харчування. Тому що ви повинні розуміти, що логістику якісного харчування там забезпечить набагато важче, ніж тут. А там теж є діти. І там набагато їм важче. Тому, в принципі, це не говорить за те, що той мільярд, який в державному бюджеті виділений на заклади покращення харчових блоків, ремонту, оснащення, по всій території будуть десь нераціонально спрямовані. Вони раціонально спрямовані, ми це розуміємо. І головне, щоб Рівненщина ті планові кошти якісно отримала, і ті заклади, які сьогодні першочергово потребують покращення умов харчоблоків, були направлені. Я вам дякую за цю розмову, дякую, що завітали на програму. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з першим заступником голови Рівненської ОДА Сергієм Подоліним. Мене звати Сергій Мінч, не перемикайтесь.